У Мельниці Подільській загальноосвітню школу нарешті провели воду. Більше 25 років у цьому навчальному закладі її не було взагалі. Школа, у якій навчається близько пів тисячі дітей, досі не була забезпечена водою. На те, щоб вибити свердловину, підвести трубопровід та обладнати вбиральні, витратили 200 тисяч гривень та 3 місяці роботи. Ми в цьому році зробили скважину, пробили скважину для того, щоб забезпечити технічною водою Мельниці-Подільською ЗОШ перших третіх ступенів. Буквально ми зробили це за 3 місяці часу, пробили скважину. Коштів відносно пішло не дуже багато, частину задіювали із бюджету, частину із спонсорської допомоги, батьки допомагали дуже багато, і нам вдалося зробити вбиральню вже по-новому, більш до європейського стилю, і запустили воду у всій школі. Мельниця-Подільська є центром об'єднання територіальної громади. Таким чином школа стає опорною. Як зазначає сільський голова, потрібно ще відремонтувати спортзал та стадіони. Цей навчальний заклад може приймати значно більшу кількість дітей. Умови для цього створюють. До слова, нестача води – це проблема не тільки школи, а й усього села. Адже через засуху колодязі міліють всюди. Дітям вже буде краще, і руки буде де помити, і в туалет сходити вже на місці. Що зима зайде, то вже краще. Дітки були без води, як без питьової води, так і води технічної. Біда була дуже. Ну, тепер ця проблема вирішена, і я думаю, що дітки задоволені, колектив задоволений, і вся громада задоволена, бо це для наших дітей, для нашого майбутнього.